Відремонтувати 240 квадратних метрів дитячої амбулаторії за номером 4 ЦПМСД «Ювілейний» пропонується проектом 22 громадського бюджету. Близько 9 тисяч дітей відвідують лікарів-педіатрів поліклініки. За словами авторки проекту, з дня заснування 1987 року через брак коштів ремонт саме у цій частині центру не проводився. Стан кабінетів лікарів, де приймають дітей, не відповідає сучасним стандартам. Власними силами вдалося відремонтувати кілька приміщень, але на все коштів не вистачає. Мільйон, на який ми розраховуємо, включає ремонтні роботи, які будуть включати заміну дверей, електромонтажні роботи, заміну вікон і ремонтні роботи в самих кабінетах лікарів-педіатрів. Профільне управління підтримує проєкт, адже загалом центр відвідує близько 80 тисяч мешканців Рівного, а це майже третина населення міста. Ще один медичний проєкт за номером 103 – реконструкція відділення відновного лікування міської дитячої лікарні. У Рівному близько 4 тисяч дітей потребують комплексної медичної реабілітації. Проєкту планується оновлення обладнання, закупівля кабіни для кінезотерапії. Це така підвісна система «Павук», де дітки можуть в підвішеному стані спрацюють спеціалісти і відновлюють їхні рухові функції. Ремонт приміщення, враховуючи і систему сигналізації, зразу ж таки заміна сантехніки, облаштування і також санітарного вузла для доступності осіб з інвалідністю. Загалом у сфері охорони здоров'я представлено 8 проєктів, чи не найбільша категорія – культура – 20 проєктів. Анатолій Кушнір пропонує провести фестиваль «Рівне Стріт Арт Фест», в ході якого створити два мурали на рівненських багатоповерхівках. На слова, в місті вже є кілька арт-робіт, які прикрашають будинки. Цей фестиваль після себе залишить гарні мурали на будівлях і зробить із таких, знаєте, страшних будинків з непадом у стані гарну галерею просто неба. Це гарний вихід із положення того, що ми зможемо трошки відконструювати деякі будинки, запросити до себе наших рівненських митців інших міст, зробити місто більш туристичним. Бюджет проєкту 716 тисяч, проте автору порадили розділити мурали та фестиваль, аби зменшити вартість до меж 250 тисяч. Адже за регламентом громадського бюджету Рівного, фестивалі, концерти та інші подібні заходи відносяться до малих проєктів. Ще один, але вже великий проєкт з бюджетом 1 мільйон гривень – створення музею на колесах, реставрація тролейбуса «Шкода 9 ТР 1974 року випуску, який є найстарішим діючим пасажирським тролейбусом України. Я пропоную трошки переобладнати його салон. Тобто там, де знаходиться на початку салона, на цих колісних ковпаках по три сидіння, там їх можна зробити зйомними і зробити такі спеціальні стенди, коробки для експонатів. На тому склі, який знаходиться позаду водія, зробити інтерактивний, мультимедійний екран, де можна теж демонструвати фільми, робити якісь презентації. Ну і не обійшлось без проєктів дитячих майданчиків. Цього року пропонується оновити майданчик у парку Шевченка зі сторони вулиці Чорновола. Автори пропонують встановити більш сучасний простір для дітей віком до 12 років. Але до цього проєкту в управління культури виникли питання щодо сертифікації. Все, що сертифіковано, воно скучно для дітей. Велику проблему. Але ми вже реалізовували не сертифіковане, воно нормально працює, особливо на грабнику. Проте управління наголошує, без відповідного сертифікату безпеки вони не зможуть взяти його на баланс. Проект можливий лише у випадку, якщо місто передбачить кошти і окремо замовить проведення технагляду. Якщо сертифікація, то вона підтверджує, виробник підтверджує безпечну експлуатацію даного атракціону. Тому я запитав, це сертифіковане обладнання буде встановлене паркове там чи дозвілеве, чи дитяче? Сказали ні, це, так би мовити, кулібини місцевого. Хто підтвердить безпечну експлуатацію даного атракціону? Наразі етап презентації проєктів завершено. Автори мають час до 1 жовтня, аби їх доопрацювати, врахувавши усі зауваження. Далі розпочнеться етап голосування. Загалом цього року подано 117 проєктів. На їх реалізацію з міського бюджету передбачено 10 мільйонів гривень. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.